Усім привіт! Денна студія в етері. Вітаю всіх, хто доєднався і вже тицяємо вподобайки. Раптом не підписалися, то ще й підписуємося на наш канал і ставимо дзвіночки, щоб не прогавити етери, тому що YouTube вам нагадуватиме, коли треба включити і подивитися те, що ми тут виробляємо. А виробляємо ми тут не просто так. Сьогодні говоримо в першу чергу про те, що відбувається в Польщі. Там парламентські вибори були цими вихідними. І партія влади, по суті, хоч і зараз лідирує на першому місці, поки підраховують бюлетені за екзит-полами, але тим не менше формально програла. Ну, розберемося, що це означає для України, якими будуть наші стосунки, тому що наступним прем'єром, вочевидь, стане Дональд Туск. Тому розберемося, що там в Польщі у наших сусідів відбувається і як це вплине на нас із вами. Крім того, обов'язково поговоримо, що відбувається навколо Авдіївки, тому що росіяни минулого тижня почали штурм міста, вони намагалися захопити його і взяти його в кільце, але у москалів нічого не виходить. І на тому можна сказати крапка, але ні, не крапка. Будемо розбиратися, що відбувається там. Голова військової міської адміністрації Авдіївки, він доєднається до нашого етеру, тому очікуємо, про це теж поговоримо. І сьогодні, насправді, 600 днів, ми такі круглі дати починаємо рахувати періодично, 600 днів нашого протистояння російській агресії в повномасштабному вторгненні. І просто тисячі днів, десятки тисяч днів, мабуть, десятки тисяч, так? То я не рахувала. Насправді, але майже 10 років нашого протистояння Росії, в принципі, з початку її вторгнення до України в 2014 році. Але 600 днів, як ми протистоїмо, здавалось би, другій армії світу. Але, як хтось з американців сказав, здається, Блінкен, що раніше Росія була другою армією світу, а тепер друга армія в Україні. Але нам не потрібна друга армія, нам потрібна своя. Наші Збройні сили України лише потрібні на нашій території. І ми повинні сьогодні їм допомагати. 600 днів війни, повномасштабної війни з Російською Федерацією і 600 днів, як наші воїни, вони мужньо відстоюють нашу незалежність насправді, і нам потрібно їх підтримувати. Ми продовжуємо збирати для наших воїнів територіальної оборони. Мета 145 тисяч гривень. Ми назбирали трохи більше, ніж половину цієї суми. Але, друзі, нам потрібна повна сума. Нашим воїнам на Херсонському напрямку потрібен квадрокоптер Mavic, акумуляторні батареї 3 штуки. Вони мають виконувати свої завдання, вони мають нищити русню. І ми їм всі разом можемо в цьому допомогти. Тому давайте їм задонатимо стільки, скільки ми можемо, тому що це насправді наш величезний буде вклад в нашу спільну перемогу. Звернення наших військових до всіх нас. Давайте подивимось. Слава Україні! Наш підрозділ виконує бойові завдання на Херсонському напрямку і постійно потребує дронів. Наразі нам потрібен Mavic та 3 батареї до нього. Ми будемо дуже вдячні за надану вами допомогу. Слава Україні! Героям слава! Давайте допоможемо всі разом. Всі дані, всі реквізити, щоб задонатити на цей збір, ви можете знайти в описі до мого етеру і задонатити якнайшвидше. І я прошу підтримати, як завжди, і наш проєкт, тому що ми розвиваємося і ми потребуємо вашої фінансової підтримки, бо лише наші глядачі є нашими спонсорами. Підписуйтесь на Patreon, підписуйтеся на платформі Buy Me a Coffee, ми там всюди є, і ви можете нас підтримувати на постійній основі. Ви ж знаєте, що місяця остання субота кожного місяця, що
Пізній вечір. Так, ми відкриваємо продаж квитків на цей жовтневий пізній вечір. Крафтова історія, яка відбувається у Верховині. Цього разу 28 жовтня. Хто на вас очікує? Наші зіркові гості. Жанна Максименко-Довгич, кінорежисерка, продюсерка та сценаристка. Ігор Харкін, автор телеграм-каналу «Регіоналіті». Василь Коржук, актор театру і сапер. Руслан Бойчук, підприємець, активіст, засновник туристичної компанії «Йо». До речі, «Йо», то у Верховині якраз таки там цій туристичній компанії є що запропонувати. Святослав Марченко, стендапер і шоумен. У музичній частині шоу на вас очікує потужний київський андеграунд, група Димхаун. Ну і ведучі Роман Скрипін, Христина Дроняк, Мох Паркалаба і Назар Задирій. Вартість вхідного квитка коштує 1000 гривень. Сюди входить і відвідування, фотозвіт, а ще й фуршет після пізнього вечора, де ви можете у неформальній атмосфері один з одним поспілкуватися, з гостями, з ведучими. Кількість місць обмежена, тому, друзі, давайте швидесенько купуємо, тому що вже буквально залишилося 2 тижні, лише 2 тижні до нового пізнього вечора. Тому поспішіть купити ці квитки. Тож, далі, знаєте, хочеться поговорити з вами, ну і почути, до речі, і вашу реакцію. Побачила на теренах інтернету, як киян, молодих киян, молодь, опитували, що вони знають взагалі про Азовсталь. І я, коли це все подивилася, то в мене, якщо чесно, спочатку волосся дибки просто стало. А потім я почала думати, а що з цим насправді робити? От давайте ми це подивимося і ваші пропозиції, як змінити цю ситуацію. Що ви знаєте про оборону Маріуполя? Нічого. Нічого? Ні. Нічого не знаю. Я не читаю новини. Чого? А я не люблю себе загружувати плохими новостями. І я за добро, а там все погане, і я не хочу себе нагружати. Чим закінчилась оборона Маріуполя? В даний момент 20, це було 20 травня 22 року. 20... Оборона Азовсталі. Азовсталі. Ну, до сих пор, як це сказати, до сих пор, ну, і, я забув, як називається ця штука, ТЕС, короче, електростанцію, от, окупують. Я про Азовсталь кажу. Про Азовсталь? Та, чесно, без поняття. Плачевно закінчилось на самом деле. Для нас, для нашої країни це плачевно закінчилось. Хотілося б, щоб закінчилось не так, як воно закінчилось, але воно не закінчилося. Я вважаю, що це не закінчилось, що все попереду все у нас. Ще не закінчилось, так? Не знаю, те, що зараз Маріуполь під окупацією, тому... А що з хлопцями, які боронили Азовсталь, Маріуполь? Я, чесно кажучи, не дуже багато знаю за це, тому що коли в Німеччині зараз дуже багато українців, то вони не дуже слідкують за цими новинами. Чому? Тому що, ну, насамперед, в Німеччині дуже складно українцям в тому плані, що дуже багато справ в тому плані, що джоб-центр і всяка німецька справа. Нема часу. Нема часу для насамперед. Немає часу насамперед у дівчини, тому що в Німеччині в неї дуже багато справ і Німеччина дуже багато забирає. Але просто молодь, насправді, це центр Києва. Це Хрещатик. Це там поруч із закладами, де завжди величезні черги. Черги випити сидру, закусити чим-небудь, поспілкуватися, потанцювати і таке інше. Це люди, ну, які там, ну, приблизно 20 років, так беремо. Я коли це відео побачила і послухала те, що вони відповідають, я ж кажу, в мене просто спочатку я не розуміла, ну як так? А потім приходить усвідомлення, що звідки вони це мають знати? 20-річні не Назар тут лякає, думала, руку ти тягнеш. А Назар вирішив погрітися.
А Назар не 20-річний, а вже майже 32-річний, і він знає, що відбувається на Азовсталі. Але тим не менше, звідки вони про це мають знати? Вони не цікавляться абсолютно політикою, вони не цікавляться, що відбувається в Україні, вони не цікавляться, що Україна перебуває в стані війни. І де в цьому прогалина? Тобто це в університетах люди просто їм не доводять. Мені здається, от я знаю, там по школах, наприклад, дітям пояснюють, роз'яснюють, там хвилини мовчання є уроки, на яких розповідають. Принаймні, я знаю це за свою... Я вже можу матюкатися? Вже є цей... Вже цей минув час початку етеру. Клінічні довбойоби, каже Назар Задарій за кадром. І не хоче сюди це сказати в кадрі, але я передаю це все вам. Насправді, по-перше, дуже погано, що абсолютно не цікавиться молодь тим, що відбувається. Хоча, з іншого боку, не вся молодь, знову ж таки, в мене є сестра, вона 20-річна, їй 20 років якраз днями виповнилося. І вона розуміє, що відбувається. Тобто вона розуміє, яка відбувається політика. От дякуємо за ваші донейти. Розуміє, що відбувається в Україні, що відбувається там із тією ж Азовсталлю, що відбувається там за кордоном з нашими українцями, чому білоруси нам теж не друзі, чому росіяни нам закляті вороги. Але ось такі просто дівочки, рожевочки, мальчики, не знаю, зайчики, як їх там поназивати, які типу я не цікавлюся нічим. Вони поцікавляться коли? Коли вони закінчать університет і їм принесуть повістку, ось тоді вони зацікавляться і дізнаються, що в Україні триває війна, і триває вона вже багато років. Це, мені здається, це величезна прогалина наших закладів освіти, зокрема, які не займаються цією роботою зі студентами. От я ж кажу, я не знаю, як в університетах, чому це не доводиться і чому люди не знають. Вони пари не відвідують, чи хто їх знає, чи їм там не розповідають. Бо в школах з дітьми, починаючи з 1 класу, така робота проводиться. І там роз'яснюють. Не в таких деталях, зрозуміло, що. Але тим не менше діти знають, що в країні війна, що військовим потрібно допомагати. Так, військовим потрібно допомагати. Я нагадую, що в нас є збір. Але... Оксана Ришкова пішла перевірити, що мій син в 13 років знає про оборону Маріуполя. Оксано, от коли дізнаєтеся, напишіть, будь ласка, в коментарях. Мені теж цікаво, тому що в 13 років там ще можна пробачити, знаєте. А коли тобі 20 років і ти не цікавишся і кажеш, я там політикою не цікавлюся, то це вже трошки інша історія. Як європейці мають до нас відноситись, як таке бидло виїхало і так себе поводить, що гірше воно говорить російською, називає себе руським, бо вони руські, а український паспорт просто так, щоб виїхати. Так, до речі, от я і серед своїх колег, і знайомих, які виїжджали зараз за кордон, обидва, до речі, військові, яких випустили за кордон. І вони якраз таки писали про те, що найбільше всього тригерить за кордоном українці, які розмовляють російською мовою. Просто їм хочеться, як вони пишуть, в морду дати, і щоб вони нарешті згадали свою українську мову. Ті, яких записували в центрі Києва на Хрещатику, вони принаймні щось намагаються там 2 слова зв'язати, але ж воно ж відчутно, що в голові щось воно там перекладає собі, щоб сказати. А дехто, закінчиться, та якось так і закінчиться. Володя пише, я роблю собі ретріт від новин раз в пару тижнів, але щоб на рік випасти з контексту, це прям треба вміти. Взагалі, Єборга Дабкунайте, що їм має розказувати університет? Їм не по 7 років. В університетах має проводитися, зокрема, просвітницька робота. Вони мають їм розповідати, якщо вони самі не можуть до цього дотумкати. Якщо їм по 20, а не по 7, але якщо є така вже проблема, то її якось треба вирішувати. Лицарі білого наливу. Так, опитані. Так, лицарі білого наливу. Прекрасно, мені здається. Так, друзі,
Швиденько ще проговоримо інше. Ну, ви пишіть свої коментарі, я їх там ще протягом етеру буду намагатися читати, і цікава ваша думка стосовно, а що ж робити з ось цією молоддю, яка не знає, що в країні відбувається, де той Маріуполь і що таке Азовсталь. До Києва сьогодні з візитом прибув глава ОБСЄ Буяр Османі. Він поспілкувався з журналістами, як тільки вийшов із потягу, і заявив, що Україна є головним пріоритетом під час головування його країни в ОБСЄ, тому що саме в Україні вирішуються майбутні безпекові ситуації в Європі. Коли під загрозою самі підвалини організації, потрібно фокусуватися на цьому. І саме це зараз відбувається в Україні. Російська агресія проти України руйнує засади міжнародного порядку. Та вже давно зруйнувала, якщо чесно. Крім того, він заявив, що планує зустрітися з посадовцями та звичайними українцями. Ну, він вже зустрівся з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Крім того, до Києва прибула спецпредставниця Сполучених Штатів Америки з питань економічного відновлення Україні Пенні Пріцкер. Про її приїзд повідомила пані посол США Бріджит Брінк. Завдання Пріцкер – комунікувати з органами влади України, США та партнерів, а також із приватним сектором, щоб переконати бізнес інвестувати в Україну. Така посада, до речі, була створена буквально в вересні президентом Сполучених Штатів Джо Байденом. Ну і до Польщі. Поляки напередодні голосували, обирали новий парламент, польський Сейм. І що відомо на зараз? Оприлюднили результати парламентських виборів з більш ніж половини округів. І згідно з даними виборчих дільниць, лідирує партія влади «Право і справедливість». Вона отримала понад 38%, хоча екзит-поли напередодні давали там 36,6%, як температура. На другому місці блок «Громадянська коаліція» майже 28% отримали, хоча екзит-поли давали 31%. Третій шлях 13,5%, на третьому місці лівиця 8,25% на четвертому місці, і Конфедерація, яка, слава Богу, не набрала багато, це 7,33% голосів. І вони на п'ятому місці, їм давали менше, насправді. І в них, у поляків, це була рекордна явка, майже 73%. Останній такий був рекорд в 1980 році. І там було 62,7% виборців прийшли. Найвища явка в опозиційних регіонах. І там навіть продовжували роботу дільниць виборчих, щоб всі охочі встигли проголосувати і мали таку можливість. Далі говоримо про вибори у Польщі з головним редактором польсько-українського порталу Полукрнет Даріуш Матерняк з нами на зв'язку. Вітаю вас, Даріуше. Проблема у нас зі зв'язком поки що. Нічого, зараз налагодимо і все відновиться. Так, Даріуше. Доброго дня ще раз. Так, доброго дня ще раз. Розкажіть, що відомо станом на зараз по лідерству партій? Я мала інформацію там з опрацювання 50% виборчих округів. Наскільки ситуація зараз може змінитися? Лідирує на даний момент провладна партія, але тим не менше опозиціонери там теж недалеко. То розкажіть, будь ласка, більше по ситуації в Польщі з виборами. Так. Зараз ми відновимо зв'язок, нічого страшного. Таке буває, будемо налагоджувати, і зараз Даріуш до нас повернеться. Я ж поки що скажу про те, що лідер правлячої партії Польщі Ярослав Качинський назвав прогнозовані результати виборів перемогою, хоч і допустивши, що подальше перебування його партії у владі насправді під питання. А от лідер опозиційної громадянської платформи Дональд Туск назвав результати перемогою Польщі і демократії. І там була така фраза «Польща повертається». Блок «Громадянська коаліція», «Третій шлях» і «Лівиця» ще під час виборчої кампанії розглядали один одного як союзників для формування коаліції, що зможе змінити владу
владу, ну, по суті, правлячої партії у Польщі. Опитування прогнозувало їм близько 250 мандатів у Сеймі, це загалом цих трьох опозиційних партій, хоча для більшості достатньо мати 231 голос. Але, як сказав президент Польщі Анджей Дуда, то першочергово він надасть право формувати коаліцію партії, яка перемогла. Це партія «Право і справедливість». Вони на першому місці отримують найбільше голосів, але вони не матимуть монобільшості і не можуть самостійно уряд, ну, зробити коаліцію і, відповідно, створити свій уряд і далі продовжувати. Якщо б, до речі, вони виграли і змогли б далі бути при владі, то це їхня була б рекордна кількість років перебування при владі однієї партії. Але вони там свій вже рекорд поставили, що вони на першому місці все одно, вони по суті виграють вибори, але насправді Дональд Туск, який, коли побачив результати екзит-полів напередодні і заявив про те, що він політик, він спортсмен, і вперше в житті він радіє другому місцю, а не першому. Чому другому? Ну, тому що він з іншими опозиційними партіями зможе об'єднатися, створити коаліцію і, до речі, стати прем'єр-міністром. Тому, ймовірно, що наступним стане Дональд Туск. Якщо, звісно, «Право і справедливість» не зможуть сформувати свою коаліцію, ну, бо мають на це, типу, першочергове право. Так, Даріуше, доєднуйся. Так, все добре, вітаю вас ще раз. Так, то розкажіть, яка ситуація зараз в виборчих цих перегонах з підрахунком голосів, і чи зможе, врешті-решт, «Право і справедливість», яка формально отримає за результатами підрахунків перше місце, створити коаліцію? Ну, ситуація насправді є досить ще цікава щодо підрахунку голосів, бо можливо маємо ще ці часткові результати, але що важливо, не маємо ще результатів з цих найбільших виборчих комісій. Тобто це в першу чергу великі міста, там де głosowało дуже багато людей, навіть ще 4-5 годин після закриття цих місць, де можна було віддати свій голос. А так це є у Польщі, що великі міста переважно голосують за партіями опозиції. Тому цей підрахунок, якщо він закінчиться, він певно, цей результат може ще змінитись насправді на користь опозиції. Певно не так, щоб вона отримала, щоб jakaś opozycyjna partia отримала найбільше голосів, так чи інакше буде мати Право і Справедливість, але цей результат не буде певно так корисним, як це є в цей момент. І якби це одна річ. Щодо коаліції, яку міг би сформувати PiS, no тут є насправді дуже велика проблема для цієї партії, навіть якщо вона перемагає в виборах, це тому, що насправді вона на цей момент не має з ким формувати цієї коаліції. Тут вона не має союзників, немає ніякої партії, яка, якщо вірити заявам лідерів політичних партій, немає партії, з яку вона може формувати коаліцію. Тому більш вірогідним є такий сценарій, що цю коаліцію сформують саме партії опозиції. Дивіться, Дональд Туск, він же заявив про те, що Польща повертається. От така фраза звучала. Що вона означає? Ну і чого очікувати від Дональда Туска? Тому що, ну, найімовірніше, що прем'єр-міністром новим стане він і разом з іншими опозиційними партіями формуватиме польський Сейм, польський уряд. Певно так, znaczy тут ще якби це не вирішено так на 100%, але якби в першу чергу такий сценарій буде. Тобто певно прем'єр-міністром насправді може дуже ймовірно стати Дональд Туск. Що це означає, що Польща повертається? Певно, він мав на увазі те, що Польща повертається, певно, до кращих стосунків, кращих відносин з Європейським Союзом, бо треба сказати, що через останні 8 років тут було дуже багато суперечок між польським урядом та Європейською комісією щодо різних внутрішніх польських питань, типу правосуддя чи інших питань, jakie між Польщею та Брюкселею były dosyć суперечними. Певно,
він мав на увазі саме те, але він склав одну дуже важливу обіцянку, на мою думку, як мінімум. Він сказав, що на наступного дня після завершення виборів закінчиться. Він мав на увазі певно, що він закінчить, як його партія переможе в виборах, чи коаліція, якщо він буде прем'єр-міністром, що він закінчить так називаємо польсько-польську війну, тобто війну між PiS-ом та іншими партіями, в першу чергу громадянську коаліцію. Чи це вдасться? Наскільки це вдасться, ну тут треба чекати, треба подивитись на те, що це насправді це буде означати і чи це насправді можливо, важко на цей момент сказати. А ось цей полексіт, так, він співзвучно з Брексіт. Що це означає для поляків? Тому що я вперше під час парламентських виборів в Польщі, коли читала, вивчала, зустріла такий термін, як полексіт, тобто це могли б поляки так само, як ми казали на британців, брексануть, полекснуть, так, від Європейського Союзу. Ну, насправді це на цей момент, якщо подивитись на опитування щодо того, чи громадяни Польщі хочуть залишитися в Європейському Союзі, чи ні, ну тут такої можливості немає. Так чи інакше, залежно від опитування, 70, буває, що майже 80% Поляків підтримує членство Польщі в Європейському Союзі, і ці результати, вони не міняються насправді з моменту, коли ми мали 20 років тому референдум щодо членства в Європейському Союзі. В той час chyba також 75%, якщо не помиляюсь, проголосувало за членством в Європейському Союзі. Зараз це насправді не змінилось, і тут ця підтримка для членства Польщі в Європейському Союзі, вона залишається дуже сильною. Тобто немає насправді політичної сили у Польщі, і як мінімум це не є PiS, якби це реально mała w swoim programie. Частково próbowała це просувати в своїй виборчій програмі партія Конфедерація, для якої ці вибори закінчились дуже велику невдачу, бо якщо вірити на цей момент опитуванням, то вони будуть мати ще менше депутатів в наступній каденції, ніж в цей, яка закінчується. Я так розумію, що Дональд Туск, він є такий більш проєвропейським політиком, і під час правління ПіСу там були і багато таких, ультраконсерватори, і аборти, і так більш релігійне забарвлення політики, от як би я би сказала. Так, воно таке консервативне було, то таким чином Польща все ж таки може наблизитися більше до Європейського Союзу. І чого в даному випадку очікувати Україні від цих виборів? Як вони вплинуть на стосунки Польщі і України? Зокрема, нас цікавить і це питання зернового коридору, експорту зерна через Польщу і в Польщу. Насправді є, що партія PiS, виборці цієї партії, це більш консервативне. Wyborcy Homogeńskiej Koalicji, a звісно також lewicy, to wyborcy більш ліберальні. Хоча, наприклад, якщо брати до уваги цю третю партію опозиційну, тобто маю на увазі третю дорогу, там також, можна сказати, є багато консерватистів, і один з лідерів цієї партії, Szymon Hołownia, він також себе вважає консерватистом, і, можливо, дуже гарний виник цієї партії, майже 14%, можливо, тому, що частина цих консервативних виборців, яким не сподобалась політика PiS-u, перейшла саме до партії Третя Дорога. Насправді є так, що певно ці партії ліберальні погляди, їх є більше певно в Європейському Союзі. В більшості країн Європейського Союзу певно є більше лібералів, чим консерватистів. Це навіть видно, якщо подивитись більш-менш на Європейський парламент. Тобто певно насправді ці суперечні питання, які були, як я вже сказав, які були з Європейською комісією, вони певно буде простіше їх вирішити зараз в цих умовах, якщо сформується коаліція
партій опозиційних, якщо це вони створять уряд. Певно так і буде. Щодо польсько-українських питань, то тут якби я не бачу, щоб тут щось mało by мінятись. Незалежно від того, чи у влади залишиться PiS, чи буде сформована нова коаліція, і це будуть опозиційні партії. Так чи інакше, стратегічним цілем, стратегічним інтересом Польщі є підтримка України. Це не міняється, і тут якби позиція PiS-у, чи позиція громадянської коаліції, Третьої дороги, чи Левиці, вони є більш-менш подібні. Тут говоримо, якщо говоримо про різниці, говоримо просто про деталі. Тобто в загальному плані тут нічого не міняється. Щодо питання зерна, воно насправді було суперечним, воно стало суперечним і частково, можливо навіть в більшej частині przyczyna це була саме виборча кампанія у Польщі. Ми це якби ця головна дискусія почалась десь місяць тому, більш-менш 14-15 вересня. Питання транзиту, воно з польського боку не було суперечним. І воно не є суперечним, транзит залишається, як знаємо, без тут pytań. Щодо питання імпорту зерна з України до Польщі, no to треба чекати рішення, треба чекати закінчення дискусій між представниками відповідних міністерств обох країн і треба чекати вирішення цієї справи, цієї проблеми. Це, певно, буде простіше також тому, що закінчилась вже у Польщі виборча кампанія, зараз буде менше емоцій, а більше площадки для merytorycznych дискусій також щодо того питання. Ну, наші стосунки з Польщею, вони от на фоні зерна останнім часом була така криза, і вона була дипломатично яскраво виражена, політично яскраво виражена. Ми тут абсолютно в Україні розуміємо, що це проблема була в першу чергу через вибори, які наближалися у Польщі. Ну, ви кажете зараз, що мають все більш-менш стабілізуватися. Але ось чи зможемо ми ось цю кризу подолати? Тому що Польща, вони були нашим реально партнером, другом, які підставили своє плече, починаючи там з 24 лютого минулого року. Чи зможемо ми повернутися до ось цих нормальних стосунків без дипломатичних криз, які виникали на фоні політичних питань між нашими країнами? Znaczy, no to важко, треба було б почати з питання, що таке нормальні стосунки між Польщею та Україною. Ну, так. Тут насправді маємо те, що так певно Поляки, як і українці мають дуже емоційний підхід до політики, також до зовнішньої політики. Тому часом ми перебуваємо на такому рівні дуже гарних, дуже добрих стосунків, як це було зразу після 24 lutego 2022 roku. Пізніше це був момент стабілізації, був jakiś czas stabilizacji, a пізніше прийшла ця криза щодо питання зерна. І то ці стосунки, можна сказати, атмосфера цих стосунків, вона пішла дуже сильно на спад. Певно зараз буде рух в другу сторону, певно буде якесь заспокоєння, а пізніше покращення. Було би дуже добре це подолати в тому сенсі, щоб ми мали зрозуміння, щоб ми мали свідомість того, що такі емоційні підходи, вони не є найкращими в той момент, коли щось працює не так. Очевидно, це дуже гарно, коли все є дуже добре і в той момент всім все подобається, але nabagато kraszcza byłaby stabilizacja naszych stosunków, żeby one były stabilnymi, bez takich emocyjnych momentów, emocyjnych dyskusji, osobliwo w negatywnym sensie, bo nasze interesy, one są дуже podobne. W pierwszą czergu, якщо йде про питання безпеки, якщо йде про питання членства України в Європейському Союзі, чи НАТО, чи інші подібні речі. І треба мати на увазі цю стабільність так, щоб дискусії щодо певних питань, які є суперечними, щоб вони не prowokowały nam takich dyplomatycznych, politycznych kryz, jak це було в другій половині вересня цього року. Наостанок, я хочу, знаєте, вам ще поставити питання, тому що Європейський Союз зараз, по суті, не має якогось такого сильного лідера, який би за собою повів, який би там міг
міг взяти на себе ініціативу. Ну і це, зокрема, стосується безпекової ситуації в Європейському Союзі. До мене минулого тижня включався наш військовий експерт, і він казав, що Європейський Союз зараз потребує там Вінстона Черчилля, до прикладу, там США, там Рейгана потребують. Але зараз от немає певного лідера. Чи може Польща стати ось таким спочатку регіональним лідером в Східній Європі, а потім і, в принципі, європейським лідером? Польща як країна, чи може вона там повести за собою Європейський Союз, чи достатньо політичної наснаги в цій країні для цього? Насправді тут є питання лідерства, воно є завжди дуже суперечним, бо певно кожен би хотів цим лідером бути. Є так, що Польща, якщо подивитись на країни Європейського Союзу, Польща є країною з досить великим потенціалом. Дещо меншим ніж, наприклад, Німеччина чи Франція, ale tak czy інакше дуже великим, який дає досить багато можливостей. Маємо тут також ситуацію, що співпрацюємо щодо питань безпеки. Співпрацюємо також з НАТО, з країнами в першу чергу так називаємого східного флангу НАТО. Czyli це ті країни, які недавно стали членами Європейського Союзу та НАТО, та мають дуже подібні думки, погляди щодо загрози з боку Росії. В тому сенсі можна сказати, що Польща в тому форматі певно є кимсь країною, яку можна певно якось міру назвати лідером. Я би тут не очікував того, що нам з'явиться, як ви сказали, якийсь Winston Churchill або хтось подібний. Чи була може в цьому потреба? Можливо і так, але важко це спрогнозувати, чи це в той момент можливо, чи це насправді вдасться, а також сидіти, чекати, аж нам хтось такий з'явиться, це також не є рішення. Одне, що можна сказати, що досить важливо з точки зору саме виборів. Якщо буде менше цих суперечок різних між Варшавою та Брюкселею щодо питань внутрішньої чи політики Польщі, то певно цей наш голос Польщі щодо також питань зовнішньої політики Європейського Союзу, також щодо питання Росії, чи України, чи інших країн, які знаходяться на Сході, і з якими тут пов'язані різні виклики. Якщо ці стосунки між Варшавою та Брюкселею будуть кращими, то наш голос щодо цих питань буде більш чутно саме в Брюкселі. І це вже буде певного типу лідерство, певно, щодо цих питань, щодо вирішення цих питань, які маємо тут в цьому східному вимірі polityki zownietrzno-Europejskiego Sojuzu, bo це в першу чергу, це, звісно, інтерес всього Європейського Союзу, але також і, звісно, це наш національний стратегічний інтерес, щоб ці питання вирішити якнайшвидше і якнайкраще з точки зору Польщі, також України чи всіх інших країн нашого регіону. Україна зацікавлена в добросусідських стосунках з Польщею, і також зацікавлена, щоб Польща була і регіональним, і європейським лідером, і так само і просувала і Україну в Європейському Союзі. Ми зараз на шляху до Європейського Союзу і сподіваємося, що до кінця року перемовини щодо вступу вже розпочнуться. Дарюше, дякую, що долучилися до етеру. Дякую за вашу аналітику, за вашу інформацію і наснаги Польщі з новою владою. Дуже дякую. Все добре. Тому маємо таку історію, що поки що, як бачимо, може все і змінитися. Половину результатів виборів, тільки половину бюлетенів були опрацьовані, тому взагалі все може повернутися з ніг на голову, і опозиційна сила Туска може насправді зайняти перше місце в цих парламентських виборах, і тоді вже, абсолютно зможуть формувати свою коаліцію, не чекаючи. Але «Право і справедливість» їм, навіть якщо вони і займають перше місце, по суті, виграють вибори, але вони програють. Ось такий прецедент стається у польській владі, у Польщі. Так вирішили люди, які
Є, так, друзі, я тут ще дивлюся і підглядаю, що ви пишете стосовно мого питання, яке я ставила на початку етеру. Ну, а що ж робити з з цією молоддю, яка, по суті, не знає, що відбувається в країні, не знає ключових навіть моментів історії України. Я, знаєте, завжди кажу, що я хочу жити в нормальні часи, абсолютно в нормальні, які нічим не відрізнялися, спокійні, і на сторінках історії, можливо, в підручнику з історії України не були ніяк записані. Але сталося не так, як хотілося б, і ми живемо в часи, коли мусимо побороти російську навалу. І, по-перше, я закликаю вас задонатити на наше військо. В нас відкритий зараз збір. Ми збираємо для бригад ТРО, які перебувають на Херсонському напрямку. Їм потрібен квадрокоптер і їм потрібні акумуляторні батареї. Наша ціль – 145 тисяч гривень. Більше половини ми вже зібрали, але потрібна повна ця сума, щоб наші воїни могли продовжувати свою роботу зі знищенню русні. Про це ми мріємо і завжди, пам'ятайте, ми ж завжди любимо дивитися відео з безпілотників, які летять, крошать русню на фарш. І нам це приносить задоволення. Тому задонатьте, будь ласка, на цей збір. Давайте ми його закриємо якнайшвидше. Так, і стосовно ваших коментарів. До речі, далі ми там підемо вже за кілька хвилин до ситуації навколо Авдіївки. І я б хотіла почитати ще ваші коментарі. Василь пише: я політикою почав цікавитися в 14-му році, мені тоді було 33 роки. Що я малю і що я хочу від молоді? Ну, ви знаєте, я почала цікавитися політикою набагато раніше. І в 20 років вже розуміла, що відбувається. Тому те, що я малю, то я знаю, що це потрібно робити. І інакше країну ми не вибудуємо, інакше історію ніхто не вивчить, а історію ми, я ж кажу, пишемо тут і зараз. І ми її маємо знати, і ми маємо знати, що відбувається в цій країні. І принаймні про ключові, важливі події цієї війни ми мусимо знати. Добре, що десь хтось там чув про ЗАЕС. Тому що це об'єкт, який просто в небезпеці в руках російської мавпи, в якої є, на жаль, дуже багато гранат. Ось так. Володимир пише: якщо молодь не розуміє, що в нас війна і що свинособаки – це не люди, то це сумно. Одним сумом тут не зарадиш. Так, де Шинкар пише: а взагалі, коли я вчилась в школі, ще в далеких 90-х, вчителька історії давала завдання дивитись новини, і ми доповідали, можливо, і коротко обговорювали їх. Це корисно, як видно. Не знаю, там в 90-х, як це було, наскільки корисно. Зараз це було б корисно робити, але до молоді треба теж достукатися, бо коли до тебе вже постукає військкомат і скаже, що представник ТЦК і скаже, що здратуйте, а завтра ви приходите до нас на військово-лікарську комісію і треба стати на облік, то це вже інша історія. А чому дивуватися, якщо у нас міністрами культури було одні малороси? Тільки зараз, я надію, що когось кращого вибрали. Про міністрів культури і взагалі і міністрів освіти, до речі, теж так. Там тут не про малоросів вже йдеться, тут вже йдеться про москалів, про москальські позиції в нашій владі, яка теж була там за часів Януковича, та й до часів Януковича, якщо чесно, теж там і комуністи були при владі. Тому от через це і всі проблеми в Україні, ми самі їх собі насправді створюємо, тому що віримо завжди популістам. Але, ладно, це не тільки українці, насправді є ще Сполучені Штати Америки, які теж обирали популіста у вигляді Дональда Трампа. І не дай Боже, щоб вони це ще раз повторили. Так, Пріцкер має українське походження. Її родина виїхала з Кагарлицького району, недавно дізналася. Цікаво, чесно, я не знаю, це Єлена Харченко пише, таку історію я не знаю. Сімбат пише: а чому дивуватись, що молодь нічого не знає? Держава Україна давно веде політику забуття історії. Тільки в Україні історію можуть викинути із обов'язкових тестів ЗНО та мультитесту. І теж абсолютно, маєте в цьому рацію. Ой, тут вже так багато
Я вже не встигну, на жаль, все прочитати. Але з молоддю треба працювати, а потім ми отримаємо. Бо я знаю на прикладі своєму, там народжена за часів вже незалежної України в 90-х роках, мої однолітки є, яким батьки цю проросійськість виростили в них. Вони там не жили в Росії, не були в СРСР, ніколи не знали, що це таке, але вони реально любили СРСР, і я такі приклади знаю. І людей, які сумували за СРСР, але які там ніколи не жили. І от тому про роботу з молоддю вона потрібна, так чи інакше. Так, ви ще пишіть, я сподіваюся, повернуся під кінець етеру до ваших коментарів, тому що є про що говорити зараз про Авдіївку, і насамкінець ще в нас буде Ізраїль, тому що там Цахал готує наземну операцію, і наших українців вивозять із Ізраїля, про все теж поговоримо. Щодо штурму Авдіївки, понад 200 солдатів та 60 танків та БТР втратила Російська Федерація, намагаючись захопити Авдіївку. Про це пише видання «Більд». Вони перейшли у наступ з четверга, спробувавши оточити місто. І, за даними видання, в атаку пішли колони із понад 100 одиниць техніки. Це танки, БТРи, БМП, вантажівки. Вони потрапили під вогонь артилерії та ПТУР і були відкинуті. «Більд» опублікував ось таку мапу. Збройні сили Російської Федерації хотіли створити величезний котел, обійшовши Авдіївку із заходу. Для цього вони хотіли захопити селища Північне, Степне та Бердичі. І у виданні зазначають, що Авдіївка може повторити долю Бахмута, оскільки рашисти хочуть наступати, незважаючи на власні втрати. А от щодо втрат, то через невдалі штурми окупанти зазнають їх у величезній кількості. Сотні тіл росіян щодня доставляють в морги Донецька. Про це повідомляє Центр національного спротиву. Оскільки у моргах критично не вистачає місця, тіла російських військових складають у коридорах та на подвір'ях моргів. Ось так вони вдало наступають. Але це так звані м'ясні штурми. Яка нині ситуація в Авдіївці? Керівник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш з нами на зв'язку. Віталій, рада вас бачити в нашому етері. Добрий день. Слава Україні! Героям слава. Розкажіть, яка ситуація в місті станом на зараз? Чи Русня призупинила свої штурми міста? Що відбувається? Чи продовжує ось це завалювати м'ясом цю ділянку фронту? На жаль, Русня не призупинила своїх дій, трошки зменшили, це так, є. Зменшили вони і кількість обстрілів по громаді, трохи менше обстрілів по позиціям, але не глобально. Однозначно менше штурмових дій. За минулу добу навіть офіційна інформація від Генерального штабу, всього їх відбулось 15, хоча буквально 3 дні тому було під 70. Ну і, скажімо так, певне зменшення обертів їхніх активностей ми вже бачимо другу добу. Тобто вчора було менше обстрілів по місту, саме по місту. По позиціям, повторюсь, трошки менше, ніж було, але не глобально. Однозначно менше авіації. 2 доби ми також вже помічаємо, бо скажімо так, працює наше ППО і дуже вдало місцями працює, і тому бояться вони вже залітати, так як вони робили декілька днів тому. І впевнений, що це така, скажімо так, серйозна робота наших сил ППО, і як бригадна, так і, як кажуть, старшого начальника. Трохи перемістили вони зараз увагу авіації, скажімо так, в район Великої Новосілки. Тобто тут їм дали трохи прикурити, і вони зараз будуть намагатись вишукувати шпаринки саме там. Але тим не менше, Авдіївка до чого зараз готується, якщо вони там трошки зменшили свою активність, чи можливо поновлення наступальних дій на місто? Скоріше за все, вони, як кажуть, знаєте, військові зберуть раму докупи, і найближчими днями хлопці очікують, та й ми очікуємо, що буде знову пожвавлення. Зараз трохи погодні умови, паде дощ,
Зранку був туман дуже сильний, зараз реально паде дощ. Скоріше за все, це також трошки їм стало на заваді. Але ж ну, ми бачимо, що техніки менше по тилам не стає. Ну і відповідно особового складу їх також дуже багато тут в резервах. Потроху, і я думаю, що вони найближчим часом зберуться докупи і знову почнуть свої активні штурмові дії. А про яку чисельність російських військ зараз в районі Авдіївки йдеться? Чи є у вас якісь дані? Ні, точних даних немає. Ну, то, що говорилось раніше, 3 бригади вони намагались зібрати, майже повністю укомплектувати для штурму саме Авдіївського напрямку. 3 бригади – це, ну, умовно кажучи, там приблизно біля 10 тисяч. Ну, плюс, звичайно, що ті сили, які тримали і до цього лінію фронту на нашому напрямку з того боку, ну і взагалі Донецький напрямок, не дуже вони з нього десь кудись перекидали, там чи на Бахмут, чи десь на південь, на Запорізький напрямок. Було сконцентровано, там по інформації десь місяць тому, близько там 70 тисяч. Тобто резерви в них є, і їх дуже багато. Питання в тому, наскільки ці резерви готові і хочуть щось десь іти. Віталію, дякую вам. Хай Авдіївка тримається, ну, дощ допоможе нашому війську втопити нашого ворога, якщо так можна сказати. Дякую і гарного вам, ну, максимально спокійного дня. Дякую. Нині ситуація в Авдіївці така, але розслаблятися тут не варто, тому що росіяни, вони навряд чи покинуть свої спроби захопити це місто. Воно для них теж стратегічно важливе, тому що Авдіївка – це є містом, яке, по суті, допомагає з логістикою і допомагає в нищенні росіян безпосередньо у Донецьку, тому що цей обласний центр, він перебуває недалеко від лінії фронту, і наші воїни можуть там викурювати ворога поступово, на жаль, не одразу, за майже 10 років вони там окопалися, вони там понабудувалися і розрослися ці кляті москалі. Як Авдіївка виглядає зараз? Дивимося у відео. Серега з цієї сліни. Один поранений. Не пуля, а осколок. Осколок. Да. Спускайся! Валь! Бери документы, спускайся! Я не глуха. Ой, блин, это вообще пожарник. Така нині Авдіївка. А якщо ми кажемо про втрати росіян, то сотнями вони гинуть лише на Авдіївському напрямку. В Генштабі прозвітували, що за добу знищили 860 російських військових. Загалом вже понад 288 тисяч росіян знищено на нашій території, починаючи з 24 лютого 2022 року. Крім того, за добу 17 танків, 23 бойові броньовані машини, 44 артилерійські системи, 1 РСЗВ, 1 літак теж знищений, 1 гелікоптер знищений, 11 безпілотників, ще автомобільна і спеціальна техніка, там майже загалом 30 одиниць. Це просто означає те, що вони йдуть штурмом, вони йдуть наступом, намагаються принаймні це робити, як зараз сказав Віталій Барабаш, керівник Авдіївки, то погода їм в цьому заважає.
І що відбувається в Ізраїлі станом на сьогодні? То, по-перше, евакуація українців відбувається. Румунія прихистить евакуйованих з Ізраїлю наших громадян. Про це повідомили в прес-службі Департаменту з надзвичайних ситуацій МВС Ізраїлю. Румунії. У міністерстві уточнили, що на прохання посольства України прийняли 220 громадян України. Вони отримують усе необхідне, зокрема і медичну допомогу. У Румунії залишаються близько 40-50 українців і їх перевезуть у тимчасове житло. Решта планують продовжити свій шлях. Крім того, вже другий літак, на борту було 155 українців. Це сьогодні, у понеділок, він вилетів із Ізраїлю до Румунії. Це 107 жінок та 23 дитини. І от як розповіла проєкту «Радіо Свобода» одна з українок, яка скористалася цим евакуаційним літаком, то квиток на цей рейс з Ізраїлю коштував 415 євро. І вона каже, що немає жодної пріоритетності серед тих, хто полетить. Давайте послухаємо її. З'явилося оголошення на сайті консульства України на території Ізраїлю, що буде влаштований евакуаційний рейс, яким можуть скористатися українці. І він буде безкоштовний. Там була така сама інформація. Я зареєструвалась за цим посиланням, що так, я там бажаю скористуватися цим рейсом, і десь через 2 дні надіслали посилання і повідомили про те, що буде евакуаційний рейс, але він буде коштувати 415 євро за одну людину. Хто бажає евакуюватися? Звісно, враховуючи те, що відсутні літаки, відсутній вибір і відсутні можливість інша купити десь ці квитки, то я вирішила не гратися з долею і все ж таки купити ці квитки та вивезти дітей. Це була основна мета цієї евакуації. А чи, можливо, ви знаєте, з кимось бачились, зустрічалися, хто з українців зміг безкоштовно евакуюватися? Тому що, наскільки я зрозуміла, до нас минулого тижня включався посол України в Ізраїлі, що там пріоритетність є певна, хто зовсім не має змоги там виїхати за власний кошт, хто має можливість, наприклад, заплатити та шукає шляхи для цього. Які історії, можливо, ви зустрічали? Пріоритетності. Всі, хто був на цьому борті, всі, хто летів разом з нами, всі сплачували кошти. Немає жодної пріоритетності. І, до речі, чоловіків було також достатньо. Тобто я дійсно вважаю, що перш за все потрібно вивозити жінок і дітей, а не чоловіків. А чоловіків на рейсі було досить багато. До речі, наш посол в Ізраїлі відреагував, що, мовляв, безкоштовний рейс був. Він сказав, що нічого так подібного не було і безкоштовних рейсів не обіцяли. Але можна ось за 400 євро, там трошки більше, евакуюватися із Ізраїлю платним евакуаційним рейсом. Щодо війни Ізраїлю і Хамаса, то на даний момент Ізраїль заперечує припинення вогню на півдні сектора Гази для відкриття пункту пропуску Рафах. Про це йдеться у заяві Офісу прем'єр-міністра Бен'яміна Нетаньягу, що на даний момент жодних домовленостей про припинення вогню немає, бо перед цим з'явилася інформація, що, мовляв, Єгипет, Ізраїль і США домовилися про припинення вогню. Про це повідомляло видання Reuters із посиланням на єгипетські джерела. Відкриття пункту пропуску між сектором Гази та Єгиптом мав би відбутися сьогодні. При цьому в Хамасі так само заявили, що не мають такої інформації. 2 пункти пропуску на кордоні з сектором Гази були закриті раніше Ізраїлем, і там повна облога території була, щоб блокувати поставки палива, електроенергії та води. І це залишило контрольно-пропускний пункт Рафах єдиним для вивезення людей з цієї території. Крім того, Міністерство закордонних справ Ірану заявило, що Хамас потенційно готовий звільнити майже 200 заручників, яких він утримує, якщо Ізраїль припинить повітряні удари по сектору Гази.
Терористичне угрупування при цьому не визнало, що робило таку пропозицію. Але про це заявив речник Міністерства закордонних справ Ірану Насер Канаані на прес-конференції в Тегерані. За його словами, представники Хамасу заявили, що вони готові вжити необхідних заходів для звільнення громадян і цивільних осіб, утримуваних групами опору. Але їхня думка полягала в тому, що такі заходи вимагають підготовки, яка неможлива в умовах, мовляв, щоденних бомбардувань. Хамас заявив, що обміняє полонених на тисячі палестинців, які, мовляв, отримує Ізраїль. І в рамках якраз цей обмін має відбутися в рамках односторонніх угод про обмін, які були досягнуті ще в минулому. Але в Ізраїлі тим часом розпочалася евакуація 30-тисячного міста Сдерот перед наземною операцією терористів Хамас в секторі Гази. Видання The Times of Israel повідомляє, що 2/3 жителів міста вже змогли евакуювати. І також Ізраїль повідомив Сполучені Штати про відновлення водопостачання на півдні сектора Гази. І колишній директор ЦРУ Девід Петріус, він прокоментував планування наземної операції в Ізраїлі їхньою армією. Він заявив, що це буде дуже жорстка боротьба. Він каже, що навіть уявити не може більш складного контексту, ніж той, з яким ізраїльські військові стикаються. Тому що в секторі Гази просто неймовірна кількість тунелів, кімнат, де будуть саморобні вибухові пристрої. Доведеться очистити, за його словами, кожну будівлю, кожен поверх, кожну кімнату, підвал і кожен такий тунель. І втрати серед цивільного населення там неминучі. І на ізраїльтян також чекають важкі втрати, сказав він в інтерв'ю CBS News. А от вже в ізраїльській армії та службі спільної безпеки заявили, що ліквідували високопоставленого командира Хамасу Південного округу сектора Гази Матеза Ейда. Також зазначається, що ВПС Ізраїлю завдали ударів більш ніж 250 військових об'єктах організації і знищено їхні десятки штабів. Відповідне відео вони публікують на загал. І напередодні миротворчі сили ООН на півдні Лівану заявили, що їхню штаб-квартиру влучила ракета. Там обійшлося без постраждалих, але були атаки з боку Лівану, Ізраїль бив у відповідь, і вже країна оголосила, Ізраїль оголосив евакуацію жителів прикордонних з Ліваном громад. Тому що Національне управління з надзвичайних ситуацій, Міністерство оборони та Цахал оголосили про реалізацію плану евакуації жителів Північного Ізраїлю, які проживають в зоні до 2 кілометрів від ліванського кордону, в гостьові будинки, що будуть профінансовані державою. До плану евакуації включили 28 громад. І так само напередодні з'явилося в мережі відео, що Ізраїль, ймовірно, вперше використав лазерну систему протиповітряної оборони «Залізний промінь». Офіційного підтвердження поки не було, але користувачі опублікували ось такі відео. Дивимось.
Знаєте, зараз за кадром колеги сказали, що це прям вже зоряні війни, але це реальність цього світа. І так працює, ну, начебто, інша система ППО Ізраїля. Крім того, ще й Цахал опублікували відео конфіскованих мішечків з-під рису. Так, як зазначається по-китайськи, перевозилась зброя та амуніція, які переправлялися до сектору Гази. Ось так воно виглядає. І зараз там на відео буде ось ці самі мішечки. Ось вони так виглядають. По суті, ну, от, як я вже теж розповідала, що є тільки незаконні шляхи постачання зброї до Хамасу, тому що, по суті, Єгипет і Ізраїль контролюють всі прикордонні пункти пропуску. Ну, але, тим не менше, зброя до цих бойовиків, вона постачалася. Ну, ось такий він, китайський рис. Є ризик ескалації конфлікту в Ізраїлі, відкриття другого фронту на півночі і участь Ірану в цьому – це ризик, заявив радник президента Сполучених Штатів Америки з нацбезпеки Джейк Саліван в інтерв'ю CBS News. За його словами, у Вашингтона зараз немає жодних конкретних підтверджень чи нових розвідданих щодо потенційної участі третіх сторін у конфлікті. Однак США провели закриті перемовини з Іраном, щоб застерегти країну від втручання у конфлікт як напряму, так і опосередковано через проксі-формування на кшталт Хезболи. Також президент Франції Еммануель Макрон провів телефонну розмову з президентом Ірану та застеріг його від поширення ескалації в Ізраїлі та на близькосхідний регіон. Про це пише видання France Press. За повідомленням агентства на посилання до Єлисейського палацу, зважаючи на зв'язки Ірану з Хамасом та Хезболою, президент застеріг главу Ірану проти будь-якої ескалації, особливо на Ліван. А от місія Ірану при Організації Об'єднаних Націй заявила, що Іран не воюватиме з Ізраїлем, якщо той не нападе першим. Представники Тегерану зазначили, що Збройні сили Ірану не вступатимуть у бойові дії за умов, що вони, як це назвали, ізраїльський режим апартеїду не буде атакувати Іран, його інтереси та громадян. Раніше міністр закордонних справ Ірану заявив, що Тегеран не хоче подальшої ескалацію війни між Хамасом та Ізраїлем, але буде змушений втрутитися, якщо ізраїльська наземна операція в Газі продовжиться. Ви питали щодо візиту Зеленського до Ізраїля. Я сьогодні стикалася з такою інформацією, вона не є офіційною. Раніше посол України в Ізраїлі повідомляв, що відповідна зустріч, відповідний візит може напрацьовуватися, але ми дізнаємося, якщо такий відбудеться, дізнаємося вже по факту. Але на даний момент з'явилася інформація, знову ж таки, не підтверджена про те, що в Ізраїлі могли відмовити Зеленському і сказати, що, мовляв, такий візит не на часі. Також в Білому домі розглядають, до речі, візит Джо Байдена до Ізраїля, але поки що теж таких напрацьованих вже планів немає, і в Білому домі таке не підтверджують. Про це пишуть просто іноземні ЗМІ, що Нетаньягу, мовляв, запрошував Байдена, і Білий дім зараз вирішує, їхати чи не їхати Байдену, відвідувати Ізраїль чи ні, яким чином цей візит може відбутися. Тому ось так. Але, знову ж таки, повертаючись до Ірану, то і в Сполучених Штатах Америки казали, що опосередковано все ж таки Іран дотичний до війни Хамасу проти Ізраїлю, тому що вони підтримували Хамас і раніше. Хоча на даний момент прямих доказів немає. Але Росія маніпулює війною Ізраїлю і Хамасу, і Іран так само може цим скористатися, але і ситуація є наразі непрогнозованою, і дуже багато ще й залежить від того, яким чином відбуватиметься наземна операція Ізраїлю у секторі Гази. Тому що раніше Нетаньягу заявляв про те, що Ізраїль не зупиниться, поки просто не знищить Хамас, цю терористичну організацію, яка, до речі, в Україні досі терористичною не визнана. Але
У нас є своя війна, яку ми ведемо, і нашим воїнам потрібна наша допомога. Я знову звертаюся до вас підтримати наш збір для бійців ТРО. Їм потрібен квадрокоптер Mavic і їм потрібні акумуляторні батареї. Є всі дані на вашому екрані, QR-код, номер карти, з яким ви можете задонатити. Тому, будь ласка, підтримуйте цей збір. Більше половини з нього ми вже зібрали, але потрібна повна сума. Усі 145 тисяч гривень. І потрібно закрити якнайшвидше. Я зараз зайду, 86 тисяч 321 гривня. У нас вже є, а потрібно 145 тисяч. Послухайте прохання наших військових, які звернулися по допомогу до нашого проєкту. Дивимось їх. Слава Україні! Наш підрозділ виконує бойові завдання на Херсонському напрямку і постійно потребує дронів. Наразі нам потрібен Mavic та 3 батареї до нього. Ми будемо дуже вдячні за надану вами допомогу. Слава Україні! Героям слава! Тому, будь ласка, підтримуйте цей збір, щоб ми могли якнайшвидше його закрити і закупити все необхідне для наших військових. Зіркові війни по-ізраїльськи, то що, промінь смерті? Не знаю. Байден привіз зброю, тому йому і велкам. Ну, там, до речі, Ентоні Блінкен знову в Ізраїлі так само. Я тут залізла у вас коменти подивитися трошечки, що ви писали. Так, писали ви багато, і там була дещо цікава... ось Алекс Джі писав трохи історії молодіжних організацій, що долучені були до політичних сил. Згадаємо, і що з ними стало. Молодь гречкою не купиш, тут айфони, PlayStation потрібен, бо партії так і працювали на показуху. Так, на жаль, молоді крила в партійних організаціях. Ну, про українську політику і українські партії це можна говорити дуже довго і різно. Вони націлені дещо на інше. А розвиток молодіжних крил, він, на жаль, він не такий активний. Так, друзі, пізній вечір. Ось, я згадувала, що я вам ще хотіла сказати. Пізній вечір. Ми відкрили вже продаж квитків. 28 жовтня відбудеться у Верховині. Наша афіша, ви її бачите. Хто на вас там чекає? По-перше, це крафтова історія. По-друге, зіркові гості. Це Жанна Максименка-Довгич, кінорежисерка, продюсерка і сценаристка. Ігор Харкін, автор телеграм-каналу «Регіоналіті», Василь Коржук, актор театру та сапер, Руслан Байчук, підприємець, активіст, засновник туристичної компанії «Йо», Святослав Марченко, стендапер, шоумен. Музична частина шоу – потужний київський андеграунд, група «Дим Хуан». І ведучі – Роман Скрипін, Христина Драняк, Мох Перкалаба, Назар Задирій. Вартість квитка – 1000 гривень. Їхня кількість обмежена, тому поспішіть їх купити і давайте рушайте у Верховину. В цю вартість входить і фотозвіт, і фуршет після заходу із живим спілкуванням. Один з одним, з гостями, з глядачами, з ведучими. Тому 28 жовтня Верховина на вас чекає. І не тільки Верховина, а і всі, хто там збереться. І також підтримайте, будь ласка, наш проєкт. Друзі, ми живемо завдяки вашим донейтам, і ви нам допомагаєте розвиватися. Всі дані є в описі до нашого етеру, всі реквізити, як задонатити на армію, як задонатити на наш проєкт, і як купити квитки у Верховину на пізній вечір. Тож, розкуповуйте. Вподобайки дотицяли, будь ласка, хто цього ще не зробив. Підпишіться на канал і поставте дзвіночки, щоб не прогавити наші етери. Бо сьогодні на вас ще чекатимуть Роман Скрипін та Назар Задирій у вечірній студії. Ми ж з вами зустрінемося завтра, як завжди, о 15:30. Тож, до побачення.